Це житловий будинок на території Шепетівського району, неподалік якого влучила одна із російських ракет. Тут вибуховою хвилею вибило вікна зі скла в кількох під'їздах. Вікна квартир мешканців вціліли. Мешканка одного з під'їздів Вікторія розповідає, прокинулась о 6-й вже від вибуху. Було дуже чутно, як випадає скло і в будинках, і в багатьох, я так розумію, бо був дуже сильний грохіт. В самих квартирах вікна не постраждали, але в під'їздах так. В громаді та районній військовій адміністрації коментувати вибух відмовились, сказали звернутись до влади області. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій розповідає, зранку на території району зафіксували вибухи двох ракет, які окупанти випустили по території нашої області. Одна з ракет впала поряд з інфраструктурним об'єктом, руйнування інфраструктури та пожежі немає. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією, є зафіксовані внаслідок падіння ракети незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. Також відбулася зупинка потягу. Внаслідок ракетного удару дерево впало на колію, тому потяг було затримано, але вже все відновлено. Дерево забрали з колії і потяг рушив далі. Нагадаю, попередній ракетний удар по Хмельниччині був 24 серпня теж по Шепетівському району. Тоді троє людей травмувались розбитим віконним склом, а ударна хвиля пошкодила житлові будинки, школу і заклад охорони здоров'я. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.